Так. Короче, ліс, такий тече гарний струмочок, і з лісу до струмочка виходить лось. Лося така будуняра, просто така жорстока. Він так підходить до того струмочка і так жадно починає пити воду, п'є ту воду, п'є, п'є, не може зупинитися. І тут з лісу виходить охотник, такий дивиться, ніфігасі лось. Шу, там рушницю, бум. Вистріл лось не падає, він такий упав, він ще раз перезаряджає там. Бум. Лось не падає. Він там ще раз вистріл, ще раз, тут лось такий п'є воду, каже, я п'ю воду, а мені все, що херовіше і херовіше. Накрут? Накрут. Ну, підписуйтесь на наш канал, ну, що ви не знаєте, що треба робити, ну, просто так підписатись і все. І дивитися анекдоти, ну, щоб ви вже мали догадатися, знаєте?